перший в Україні новий Citroen C3 Aircross в комплектації Shine. Автомобіль має 1,5-літровий двигун з максимальною потужністю 120 кінських сил з автоматичною 6-ступеневою коробкою перемикання передач. Радіус коліс 17, кліренс 175 мм. Об'єм багажного відсіку складає 410 літрів. З відсунутими сидіннями максимально вперед 520 літрів. А також двопозиційна підлога багажного відділення. Витрата палива в змішаному циклі складає 4 літра. В комплектацію Shine входить шкіряне оздоблення керма, сенсорний 9-дюймовий екран, радіоприймач, Bluetooth та управління на кермі. Система безключового доступу та запуску двигуна. Також система старт-стоп. Є імобілайзер, обігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль та система вихід зі смуги, розпізнавання дорожніх знаків та швидкості, а також система автоматичного включення склоочищувачів та розпізнавання втоми водія. Вартість автомобіля з набором додаткових опцій складає 702 тисячі 400 гривень. Кросовер нового покоління вже представлений в нашому салоні за адресою Семена Скляренка, 13.